Ти треба, то треба. Я думаю, що ось той ґрунт, що я купувала, в тому ґрунті вона була, мабуть, насіння крапиви. Добрі люди залишили насіння крапиви в ґрунті для кімнатних рослин. На газоні багато їх росте. Ага. Да, так отож, коли ґрунт купують, щоб додати там до свого ґрунту, щоб там, ну, щоб підновити ці поживні речовинки, то да, там різне насіння буває. Треба, не треба, є. Ще кажуть, пташечки розносять. Щось поїдять потім із своїми пташиними дарами розносять. Таке. Дивлюся у тебе на каналі котиків. Такі милі, бавляться. Шкоду робить. Створюють гарний настрій. У мене Аліса вже така поважна пані, сидить. Всі лапки белесенько вилизала, сидить. Гарнюня, все. Не побігає, нічого не розтрощить, як слід. Де ті щасливі часи, коли вона мені по алмазках ходила? Вона десь їй подобалось, коли я складаю алмазку, що там оці стрези, вони стукотять одне об одне. І їй подобався цей звук. І вона приходила його послухати. Сидить поряд, поки я там щось перебираю, складаю. І слухає, слухає. А потім так обережненько лапками поміж цих лоточків так ходить. Ще жодного лоточка не перевернула. А мені серце стає, що вона ж їх зараз всі перемішає. Ну, дуже обережна кошечка. Я її знімала. Там є кілька відео, де вона так ходить по моїх алмазках, але нічого, ніякої шкоди не вчинила. Так, це я мало інфаркт не схватила. А Аліса нормальна. І все нормально. Так, оце все треба сховати. Ув'язання. Зараз. Є. Все гарно тут сховали в'язання. І ось це. Голочки тут вистачить, голочка, да. Ось така краса, ось п'яточка. Ось такий боковий шов. Коли ось так випрямляєш, то він плаский стає. На нозі він взагалі не заважає. Зовсім плаский.